Антиутопічний роман «Атлант розправив плечі», автор Айн Ренд. Книга вперше побачила світ у 1957 році. Лише через три дні після появи на ринку роман посів шосту сходинку у списку бестселерів «The New York Times». Саме цю книжку назвали у 91-му другою після Біблії, яка спричинила поштовх до змін в житті американських читачів. Її роль – показати, що окрім емоцій, у людини є розум, який може допомогти їй знайти правильні рішення. Ентоні Дор – «Все те незриме світло». 10 років, присвячених написанню зворушливої історії про сліпу дівчинку із Франції Марі Лор та німецького хлопця із дитячого будинку Вернера, увінчались для Ентоні Дора успіхом. За рейтингом USA Today бестселер посів перше місце, а ще отримав пуліцерівську премію та став кращою книгою за версією газети The New York Times. Протягом усієї розповіді Дор дає зрозуміти читачу, що будь-яка війна рано чи пізно закінчується, і будуть ті, які пережили весь жах заради світлого майбутнього та мирного життя. Пола Гоукінс – «Дівчина у потягу». Спочатку може здатись, що цей психологічний трилер занадто затягнутий, однак, мабуть, це такий задум британської письменниці Поли Гоукінс. Адже чим більше сторінок ви перегортаєте, тим заплутанішим та більш захопливим стає сюжет. За рік від написання трилера «Дівчина у потягу» 34 країни придбали права на переклад, а вже восени має з'явитись фільм. Джоджо Моєс «До зустрічі з тобою». Лише через кілька тижнів після видання цього роману він став справжнім хітом. Понад 5 мільйонів читачів із різних куточків нашої планети прочитали цей бестселер. Головні герої книги кохали наперекір усім проблемам і труднощам, адже коли жива надія, можна пережити навіть найскладніші удари долі. Спочатку здається, що це звичайний любовний роман, однак, повірте, закінчення буде абсолютно не таким, як ви собі уявите. Донна Тарт – «Щіголь». У 2014 році американська письменниця Донна Тарт отримала пуліцерівську премію за цей роман, творіння, в якому є все, чим наповнене 21 століття. Єдине, що пов'язує головного героя з минулим і стає його надією на порятунок, але водночас і прокляттям – це картина «Щіголь», яку він виніс колись із музею. Отже, читайте світові бестселери українською мовою і насолоджуйтесь!